Доброго дня, шановні глядачі! До вашої уваги передача з циклу «Релігійні свята та народні звичаї, традиції». З вами знову я, Вікторія Юрченко. І сьогодні мова піде про Різдво Пресвятої Богородиці, або, як в народі кажуть, Друга Пречиста. Різдво Пресвятої Богородиці, Преснодіви Марії, важливе церковне свято. Православ'я належить до 12-х і відзначається 21 вересня. Це не перехідне свято, і його дата залишається назавжди незмінною. За переказом, Богородиця наслідувала високе походження – як з боку батька, так і з боку матері. Батько Діви Марії Іоаким походив з царського роду від коліна Юдового до дому Давидового, до нащадків якого відносилось біблійне пророцтво про народження Месії. Її ж мати Анна походила з високого священицького роду і вела родовід від коліна Левиного від дому Ааронова. Народження Богородиці було першим дивом у ланцюзі подій, пов'язаних з історією спасіння світу. Довгий час Іоаким і Анна були бездітними. Це вважалось у іудеїв великим нещастям, що послане Богом за гріхи. Бездітних зневажали і навіть обмежували у багатьох громадських справах. Молячись Богові та благаючи його дати дитину, Іоаким хотів принести у храм дар, але первосвященник його не прийняв. Тоді він пішов в пустелю і дав обітницю постувати до тих пір, поки Господь не почує його молитви. Дізнавшись про образу чоловіка первосвященником, Анна плакала та молилася. І ось несподівано з'явився ангел і сказав, що у неї народиться донька, і назвати її необхідно Марією. Через неї світові буде спасіння. Таке ж пророцтво ангелом було дане Іоакиму. І все передбачене Богом здійснилося. Дослідники вважають, що у вшануванні Діви Марії наявні сліди вшанування стародавніми народами богині землі. Церква теж пов'язує свято Різдва Богородиці з давніми землеробськими осінніми святами на завершення збирання врожаю. В день свята служителі культу з особливим натхненням розповідають віруючим, що Божа Матір є помічницею і заступницею людей, покровителькою сільського господарства. У народному побуті свято має назву Друга Пречиста.
На цьому передачу з циклу «Релігійні свята та народні звичаї і традиції» завершено. З вами була я, Вікторія Юрченко. Всього вам найкращого. Бережіть себе. З Богом!